Українських воїнів, полеглих у боях за Донецький аеропорт, вшановують в Україні. 20 січня 2015-го завершилася героїчна оборона Литовища, що тривала 242 дні. Цього дня російські окупанти підірвали найпівзруйнованіший термінал, стіни накрили останніх захисників ДАПу. Тієї доби загинули 58 наших героїв. Загалом за час оборони Литовища поклали життя щонайменше 109 українських захисників. Сьогодні в Міноборони відбулися жалобні заходи і зібралися родичі та побратими загиблих кіборгів. Старший лейтенант Зубков Іван Іванович. Молодший сержант Зулінський Сергій Миколайович.